Спочатку Господь створив Адама, пізніше створив Єву, яка є відповідь Адама. І таким чином він створив сім'ю, і саме сім'ю і складає чоловіка. Ви з вами є частиною сім'ї, виросли в сім'ї, разом з тим є частиною Божою. Слава Богу! Много знакомых встречаю. Ты дал нам разумение ценности семьи. Ты дал нам разумение, как правильно жить в семье. Господи, и мы вдячны Тобі, что саме Ти, як Бог, створивши нас по образу и подобі Твоїй, відтворився и в нашій сім'ї. І ми можемо бути щасливими в наших сім'ях. Ми щиро і щиро тобі вдячні. І коли приходять якісь негаразди, якісь труднощі, які ми переживаємо, да, слава Богу.